«Магнетизм емоцій». Саме під такою назвою в Рівному презентували виставку львівського художника Остапа Патика. Серед полотен – близько 30 картин миття, пейзажі, натюрморти, портрети, орнаментально-декоративні композиції. Усі вони написані переважно олією і передають враження від радісних мандрів митця Україною і світом. Ну, тут насправді досить різних років роботи, є формалістичні композиції, десь починаючи навіть з 2005-го, 2004-го. Багато є пейзажів свіжих 16-го року з мандрівок того літа. Це є Іспанія, Португалія, нас біля Львова Гошівський монастир, Остріг, Вільно, де я був якраз рівно рік тому на пленері, то свіжі роботи, Хельсінки, то такі пленерні свіжі роботи, Єгипет, до речі. От. На 99% Остап Патик відштовхується від натури. Формалістичні композиції, які представлені в його колекції, є наслідком вивчення народних традицій, розповідає автор. Коли йде мова про пейзаж, натюрморт, портрет, це однозначно тільки з натури, тому що надумані речі, вони завжди є мертві. Формальні речі, коли я переосмислюю якісь народні традиції, якісь настрої, тоді створюються такі умовні композиції, а все решта однозначно лише з натури. Остап Патик – представник відомої династії. Його батько Володимир – народний художник України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка. Його батько Володимир Патик – це легенда львівського живопису, це 20-те століття, друга половина. Я пам'ятаю ще свої враження, дійсно, це якась стихія кольору, це такий несамовитий яскравий колір. Це чудові експресивні композиції. І, власне, деяке продовження видно і в Остапа Патика. Остап знайшов своїх прихильників не лише в Україні, а й в багатьох країнах світу. Його роботи знаходяться у приватних колекціях України, Сполучених Штатів Америки, Китаю, Німеччини, Франції, Туреччини, Єгипту та Бельгії. Адже його стиль – це постійні пошуки. Будь то реалізм, формальність чи звернення до етнографічності, вважають мистецтвознавці. Він дійсно дуже цікавий, яскравий і самобутній, але, і це, напевно, добре, він продовжує традиції, які були закладені йому, ну, може, з пелюшок, тому що він саме ріс в оточенні того мистецтва. Він їх перетрактовує, переживає по-іншому, але прослідковується ота і побудова композиції, і кольорова гама, яка була заложена йому із дитинства. Персональна виставка Остапа Патика «Магнетизм емоцій» вперше представлена в Рівному. Всі бажаючі можуть переглянути її у галереї живопису «Євроарт» до 26 березня. Зоряна Жильчук у ритмі подій.